I'm going dumb, I'm going stupid. Полісмен, так, а дивись, мен. Полісмен там стояв, так. Там стояв полісмен. Полісмен стояв там, так. Полісмен там стояв. Car. Машина тут, так. Fire car. Fire truck, заїхав там. Fire car, я. Заїхав так, заїхав. Ambulance, fire truck. Який оригінальний будинок. Зліва. Так відбудований, так знаєш. Якусь хочемо нічого? Їдять. Ага, подивіться, будка стоїть. Їдять, точно. Ого, як смішно. Так смішно, розумно. Ну, бо він купляв софу, так. Так, тут їжу продають. Ні. План був такий, щоб він спав в машині. Якби був став 10-11, ну, то дотрималися б, так. А так і все, ми йшли. Асінь. Що якийсь рух пішов по хаті? Ну що таке? Я так давно поспав. Привіт-привіт! А він ту верхню ручку чіпає? Ні, ту не треба. Що ти виробляєш? Гріцю, зараз додому поїдеш. І не буде ніякого Ocean.
Що ти щось виробляєш? Енергії багато, а що робити? Що ти хочеш? Що тобі дати? Монічку будеш? Будеш моніти? Тата, тата драйв-кар. Будеш моніти? Дренечку. Молоко хочеш? Не можеш кричати. Так, якось би вирватися з цього міста, ну ще трохи. Ще трохи. Не зробиться тут. Ей, задушиш. Ну не можна. Що тобі дати? Слухай. Слухай, а існує ще цей дрес-код, піджаки, галстуки? Мирчику, має сесі. Це він завжди. Мирчику, має сесі. Ви йому молочка, може не їсти хоче. Ну, от дивися, вроді би серйозна фірма вимірила, а нема такого? Ні, це то, що тут інженера. В Лондоні не можна. Решта, в Лондоні вже обов'язково. В Лондоні обов'язково, тому що там цей більше клієнтів ходить. А в нас тут клієнтів не ходить. Ясно. Ну, тим більше інженера. Ці, що, наприклад, ці продажники, вони обов'язково мають тут ходити, ці діловані. Ну, все, що... Радио Сити.
взяв з Флориди, блін. А що не зробив? Ну, повертати з правої смуги, він випився на цю. Чуть аварії не зробив, і все рівно направо поїхав. Це на праймі. Вони не здаються, тату. Вони не здаються, ну. Це який прапор? Італійський? Де? Ну, на цьому, на постері, на землі. Ну, на постері цього кіно. Мотоцикла однозначно перевага по місту.
Square. Это и Бек Дэвид, не Кевин. Бек аж внизу там, даунтаун. Да, на Бродвеї, до речі, в кінці Бродвея. Якщо по Бродвею їхати вниз, ти впираєшся в Беттері Парк. І з лівого боку той бік. Чарджен Бул називається. Сидів той хлопець. Бісики стрибають. Щоб себе робити тут. Так, так. Їде так. І хто ще їде? І хто ще їде? Всі їдуть, так? Десь. Не можна картати. Ліцюньо. Ну. And what is this? Bibi. Jesus, we don't need it. Then a Bibi.
Бліп. Їдемо або в одній смузі, або в другій смузі їдемо. Butterfly, молодець, Butterfly, браво, браво, ти чуєш? Тигр, так, і тигр, Butterfly, так. Молодець, молодець, ти пташечка. А от дивіться, який будинок, певно, ще якось 17-18, це церква, якось по-моєму? Бас. Багато, подивіться, як багато автобусів. Бачив багато. Ама бас. Нема бас, все, приїхав. Ама бас. Ама бас. З двох боків, з двох боків вже притиснули хмарочоси, ще з третього притиснули. Є бас, а ви бачите?
скутер. Це скутер, це не мій. Але ти так не робиш ось там. Стоп.
так. Робити поправку. Треба робити поправку. Реально, ну з'їдуть там по цій смузі і дехто перестроїть, ну всі перестроїться. Ні, це ж ззаду нас їде, вона тупо валить на нас, типу. Хоч в неї було там місце хмара, щоб посунутися. Дати нам виїхати. Так, скривився. Ти їдемо на голову, що ти хочеш?
собакою. Thank you.
багато, дивіться, це всі готелі, типу, там, з крайнього лівого туди до крайнього. А ми тут дивіться, вона ж саме яскравий. Той Боргата, по-моєму, саме такий. Ми де маємо? А от той такий пісочний справа. Ось той. Best cooker, тільки I never seen him cook once. Просто Google. Він дуже багато кукників. The only videos I watch that include him to MasterChef Junior. Це якийсь замкнений часто. Тобто там вже зліва океан. О, я навіть бачу там yellow on the map. А то і Tropica Atlantic City, Tropicana, це наш hotel. Так, так. Це прямо наш hotel високий. Did you bring the tablet? Так. Did you bring the charger for the tablet? Так. I want to show Kunga this. Так, я маю. Добре. А там є video call? Я забув. Кунгі треба, ну, там є такі верифікейшн на Discord. Там верифікейшн на Discord, там каже, що are you a robot? І it blocks him from seeing, так, what I, там, коли I turn on the camera, it blocks him from seeing. He can't show his screen, he can't answer calls. The only thing he can do on Discord is answer calls and talk on Discord. He can't chat. He needs another email. Mm-hmm.
закладати, так? Так. Але тут є парковка своя. Та то всюди, так. За парковку завжди треба окремо платити. Ага, ага. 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 Ага, ага.